Пані Валентино, вітаю вас. Перепрошую, не чую вас. Немає звуку. А, все так. Гаразд, я просто так. Тепер вже, тоді думаю, ще чутно. Раз вас вітаю. Та, розкажіть нам взагалі про сам процес консультації, як він відбувається. Так, дякую за можливість ще раз про це розповісти. Що дуже важливо, так як ви сказали, про те, що цей центр, власне, працює для тих, хто має бажання отримати інформацію про наявні вакансії української армії. Тобто на сьогодні в центрі працюють рекрутери, які є цивільними особами і володіють інформацією про те, які вакансії є у військових частинах, бригадах, які на сьогодні потрібні для забезпечення роботи того чи іншого підрозділу нашої армії. І людина може прийти в центр, розповісти про себе, тобто повідомити інформацію, який вона має фах, яку вона шукає роботу. І є завдання рекрутера запропонувати, власне, ті вакансії, які будуть найбільш підходити даному кандидату. Тобто для нас важливо, щоб людина отримала інформацію. Тобто даний центр створений як додатковий сервіс для того, щоб людина мала доступ у комфортний і зручний для неї спосіб отримати інформацію про вакансії, які є у військовому напрямку. Якщо говорити про переваги такого центру, то які вони є, і все ж таки, хто зможе от звернутися? Ну, дивіться, можемо взяти приклад роботи вчорашнього дня, адже вчора ми почали свою роботу, то ми мали, до нас звернулися шестеро вже людей, це від 20 до 60 років були кандидати, і, власне, всіх їх цікавило бажання працювати, і маючи різний фаховий рівень, вони, власне, цікавилися, які є наявні вакансії, і були також водії, і також готові були працювати оператором безпілотників, і також працювати безпосередньо кухарям, наприклад, тобто і давали інформацію про те, яка, власне, військова частина чи яка бригада потребує таких фахівців. І ми пропонували, шукали варіанти, які в нас є, пропонували, давали інформацію, ознайомували, що дуже важливо, кандидатів з вимогами, які на сьогодні ми маємо, і давали зворотній зв'язок, яким чином є можливість отримати ту чи іншу роботу. Тому насправді запит є, ми маємо також телефонні дзвінки, і що дуже важливо, на мою думку, особливістю центру є те, що ми комунікуємо зі всіма бригадами, військовими частинами, і будемо надавати допомогу людині, щоб вона могла приступити до роботи саме на ті вакансії, яку шукає, відповідності до її досвіду і фаховості. А які загалом вакансії наразі є актуальними, відкритими? Ми отримуємо постійно йде оновлення вакансій, тому що ви знаєте, що вакансії розміщені на різних майданчиках для пошуку роботи, і вони є в відкритому доступі. Це не проблема відкрити Work.ua, відкрити OLX або LobbyX і отримати інформацію про наявні вакансії. Зараз є дуже різнопланові, це залежно від того, яка бригада шукає людей. Для роботи це можуть бути і сержанти, це можуть бути командири відділення, це можуть бути водії, це можуть бути медики, це можуть бути інструктори, тобто дуже різнопланові напрямки, які на сьогодні потрібні тому чи іншому підрозділу. Тому насправді вибір є, він змінюється, тому наша рекомендація, ті, хто мають бажання і хочуть дізнатися інформацію, можуть приходити, ми працюємо кожного дня з понеділка по п'ятницю, і можемо подивитися, що є станом на сьогодні, і підібрати ту чи іншу вакансію, яка цікавить людину. А якщо загалом говорити про створення цього центру, то як взагалі відбувалася от комунікація із Міноборони, і як відбувалося ось це напрацьовування? Так, насправді відкриття центру перебувало дуже багато процесів, тобто які були пов'язані комунікації міністерства, між Міністерством оборони, які, власне, в партнерстві, з якими ми відкривали цей центр, військовими частинами.
І також безпосередньо бригадами, які на сьогодні локалізовані у Львові. Тому ми почали з львівських бригад, але загалом центр планує працювати, як казав наш міський голова, в кожному районі міста Львова. Тобто, це все буде залежати від попиту, від об'ємів інформації і зацікавленості в даному проєкті. Але звісно, що такий досвід буде масштабуватися в Україні, враховуючи і запит людей, і враховуючи чи потребу, яка на сьогодні є критичною на цьому напрямку. Як знаємо, вже окрім роботи із потенційними військовослужбовцями, надаєте ще й допомогу сім'ям військових і ветеранів. Яку саме підтримку надаєте? Насправді наш центр рекрутингу створений на базі нашої комунальної установи. Ми про це говоримо. І звісно, що робота в місті організована таким чином, що в нас є окремий напрямок по роботі підтримці ветеранського середовища, родин, сімей. У місті Львові прийнята програма, яка включає в себе декілька блоків різного напрямку. Це в частині і матеріальної допомоги, і в напрямку здоров'я, і в напрямку спорту, і звісно, що в напрямку культури, тобто залучена максимальна кількість середовищ, яка на сьогодні пропонує послуги ветеранам і їхнім сім'ям. Тому працює окремо кол-центр центру, який це багатоканальний зв'язок, який дозволяє надати всю консультацію і підтримку тим, хто цього потребує.